Армія Єгипту заявила про знищення 16 бойовиків під час операції на Синайському півострові. Ще 30 затримано, передає видання «Аль-Джазіра». Від п'ятниці єгипетські військові за підтримки підрозділів МВС проводять антитерористичну операцію «Синай-2018», до якої залучили вертольотоносці «Містраль». Протистояння з ісламістами на Синаї триває від 2011 року. Радикали нерідко влаштовують теракти у мечетях на півострові. Останній стався майже 3 місяці тому. Тоді загинули понад 300 людей.